працівники МНС продовжують знайомити школярів зі своєю професією та роботою. Нині на базі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 19 рятувальники провели ще один відкритий урок, під час якого продемонстрували для учнів спеціальне пожежне обладнання, без якого не обійтись під час гасіння пожеж. Також хлопчики та дівчатка змогли побачити у роботі прилади, за допомогою яких МНСівці перерізають метал, підіймають важку техніку та багато іншого. Дітям сподобалася така акція, яку ми проводимо, всі були в захваті. Дійсно, дитина, отримавши наші уроки, отримує великі навики. І якщо вона потрапить в якусь надзвичайну ситуацію, вона може завдяки своїм навикам швидко справитись з тою чи іншою надзвичайною ситуацією. Викладачі переконують, під час таких зустрічей дітям набагато цікавіше засвоювати матеріал та отримувати надзвичайно важливі знання, аніж під час уроків. Тут вони можуть побачити на власні очі, як працює те чи інше обладнання, як подають піну та воду для гасіння вогню. В інших школах такі заходи вже проводилися, в нас, на жаль, не було. Але зараз дуже хорошо діти побачили сучасні засоби, з якими виїжджають рятувальники на надзвичайні ситуації. Я думаю, вони запам'ятовують і зразу вже задають масу питань. А як туди поступити на роботу, як там стати рятувальником, а скільки вони отримують? Ну, їх цікавить це, тому що це, можливо, тому що це не в школі сидіти за партою, а тут подивитися так от і на практиці побачити, як тужиться ця пожежа. Що малеча змогла почути чимало корисної інформації та побачити багато цікавенького, школярам випала нагода ще відчути себе справжнім рятівником у справжньому спецодязі. Приміряли охоче костюми вогнеборців і дівчата. Як ти вважаєш, це може бути жіночою професією? Ні. Чому? Це чоловіча справа. Як ти себе почуваєш в одязі? Нормально. Нормально. Важкий, звісно, але нормальний. Ти б хотів стати в майбутньому рятувальником? Напевно, ні. А чому? Небезпека. А на завершення зустрічі рятувальників роздавали школярам листівки та запевнили, дотримуючись усіх вказаних правил у брошурах, діти зможуть запобігти потраплянню в біду, а якщо все ж доведеться опинитись у надзвичайній ситуації, знатимуть, як діяти.